До цього малював картини і робив татуювання. 24-го, це як війна прийшла, як для мене вона почалася. 24 лютого мене десь о 5 годині ранку розбудила дружина з телефоном. Каже, все, почалось. Я це все ще не повірив, спокійно. По дорозі людина йшла, там на велосипеді їхала, і в голову снайпера ігралися, хлопали. Були, що во дворах, от по кілька чоловік, там 6-8, зв'язані, руки за спиною, очі зав'язані і розстріляні теж в голову. Shut up. Бомбосховище гарне є, вони там засідали, я думаю... Це сотня є точно, більше. Більше, ну дуже багато забрали. Просто перші дні це було все, не знаю, на чомусь, на такому. Я, ну реально, я зараз слов не підберу. Навіть казали, що поїдьте туди, там, там 15 чоловік лежить. Деякі зупиняли от нас, трьох хлопців. Зупиняли і все, к забору. Прям не підемо ми до забору. Хочете стріляти, стріляйте тут, не будемо біля забору валятися. По утрам руки трусяться. Коли просипаюся, не можу і телефон набрати, там смс написати. Потім з півдня приходить. Надіюсь, що це все пройде, тому що татуровки або картини писати дрожащою рукою вряд ли вийде.